продовжується. Подача на дальню стійку. Скидання. Підбігає зараз Буяльський. Удар! Падає Мисак. Хет-трик. Та ну! Хет-трик. Вже м'яч може забрати там. Давайте подивимось. Ну, от подивіться. Ігор, скидає Гуся. Олег Анатолійович. Буяльський. Да. Пробиває. Рикошет. І ніхто не біжить. Цианков біжить до кінця. Ну, звичайно, що він порожні ворота заб'є. Ігор, це якраз зараз гра має такий вигляд, що одні насолоджуються футболом, а другі, знаєте, думають, коли воно закінчиться це вже. Оце Карпати 100% вже думають, коли цей жах закінчиться. 0-5. Ну, що можна тут сказати про Мисика? Ну, він що міг, врятував, але ну, що якщо